Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен гель – сила проти болю. Памп – для щоденної підтримки імунітету. Деякі істоти полюють на пральні машинки. А ми з України. І страхуємо свої машинки онлайн на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн. Коли в сім'ї ГРВІ або грип. Окей, пошук, що нам робити? Прийміть антивірусин, протизастудин, сопливетерин. Скоротити шлях. Ергоферон – це боротьба з вірусами, полегшення симптомів, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон – комплексна допомога при грипі та застуді для всієї родини. Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. З АСК Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька. АСК Тева. Якість від Тева. Думаю, це біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм – яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Кожен день повен важливих рішень, однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ножпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Коли в організмі достатньо магнію, простіше сприймати дітей такими, як вони є. Магний Б6 – твій захист від стресу. Нам усім допомагають вони і він. Олідотрим – підтримай себе, підтримай Україну. Олідотрим збирає кошти на купівлю реанімобілей. Не розумію. Київстар ТВ можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викупати. Ех, люди, тепер я розумію, чому ти мовчиш. Де б ти не був, Київстар ТБ завжди поруч. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де. Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет – таблетки для дорослих та дітей від 6 років. А від 2 років – Ельцет – сироп. Кусум. Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець. От така голова на погоду, от така голова від перевтоми, от така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм комбіспазм. Коли настане день, закінчиться війна. Обійми мене, обійми мене, обійми. Як лайно і не пускай. Обов'язково настане момент, коли, щоб побачитись, зв'язок буде не потрібен. А поки ми робимо все, аби він був. Застудилися? Чемпіон, швидко у ліжко. А я принесу Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, активує захисні сили організму, сприяє одужанню на рослинній основі. Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол – активне життя без застуди від Артеріум. Може, до тебе шах? Не можна, там мої відпочивають. Мами, Магнікор не забув! Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові. Дивись найкраще. Як зірки шоу-бізнесу перетворюються на зірок фронту, а військові фронту – на справжніх народних зірок. Найяскравіші, найактуальніші, вражаючі історії нового життя відомих людей. Я покажу вам справжню силу.
світ може загинути. Зроби крок назустріч страху. Будь готовий. Адже там, за межею незвіданого, нормального, звичайного, і лежить твоя перемога. Мавпи! Війни не хочуть, але будуть битися, якщо доведеться. Це світ нових героїв! У них є лідер. І він дуже розумний. Не я почав цю війну. Кіновудні з понеділка по четвер на 2+2. 10 вересня. День Бахмуту. Україна героїчна. Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять. Цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис. З ним незалежності, друзі. Ми хочемо закарбувати цей момент не тільки в серці чи пам'яті. Тому саме сьогодні ми запускаємо унікальний проєкт «Це українську капсулу часу». Записуємо повідомлення для майбутніх себе і для майбутньої України. Якими ми бачимо себе за 5 років? Якою ми бачимо Україну за 5 років? Про що мріємо? У що віримо? Чого прагнемо? Яким буде український шоу-біз за 5 років? Майбутнє невідоме, але воно прекрасне. Долучайся до всеукраїнської капсули часу. Пиши історію разом з нами. Запиши коротке повідомлення, яке неодмінно стане історією. З ним незалежності. Ставай співавтором всеукраїнської капсули часу разом з 1+1. Дамо відсіч циститу. Орлесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Орлесан, бай-бай, цистит, життю привіт. На старт, увага, руш! Синочко, ти чому не біжиш? Горло болить. Тут стане у нагоді Зіпилор. Зіпилор тамує біль у горлі. На старт, увага! Зіпилор! Зіпилор спрей гамує горло у дітей. Але дорослих Зіпилор форта. М'яка атмосфера Львова. По-справжньому українська. 10 вересня. День Миколаєва. Україна неприступна. Дивись найкраще. Де ваше зло? Тут, там, усюди. Проти кожного упиря, що лізе в чужі справи, відьми. У них знайдуться контрупирські заходи. Це було кльово. Дивись найкраще. Усі жінки – відьми. Ми надто довго були переможцями. І розучилися боротися. Вони прийшли по наші душі. Я звільню планету від людей. Опір не має сенсу. Мавпи будуть битися! Майбутнє належатиме їм. Мавпи разом. Неділя еволюції. Нова реальність на 2+2. У найскладніші для країни часи вір не тільки в ЗСУ, але й в себе. Тисячі українців шукають роботу і готові працювати вже зараз. Тому якщо твоєму підприємству потрібні люди, не зволікай. Скористайся оновленим сервісом на сайті Центру зайнятості та знайди своїх спеціалістів. Не чекай завтра. Зміцнюй економіку вже сьогодні. Працюй, розвивайся, живи заради перемоги. Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей. Парацетамол Дарниця та склянка води. Це посильне рішення для зниження температури. Парацетамол Дарниця. Ти і температура – не пара. Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії. Не розумію. Кістер тебе можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викупати. Ех, люди,
Тепер я розумію, чому ти мовчиш. Де б ти не був, Київстар тебе завжди поруч. Київстар тебе. Дивись відома і будь-де. Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ножпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Коли в організмі достатньо магнію, простіше сприймати дітей такими, як вони є. Магний Б6. Твій захист від стресу. Надмірні прояви клімактеричного синдрому, припливи, дратівливість, безсоння, Зінтаго. Рослинний сироп комплексної дії сприяє поліпшенню самопочуття жінок під час менопаузи. Зінтаго сироп сприяє зменшенню проявів клімактеричного синдрому. Зінтаго. Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець. Батьки – експерти уміння робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад Судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків. Тева – розумна турбота. Дамо відсіч циститу. Орлесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Орлесан. Бай-бай, цистит. Життю привіт. Нестерпний головний біль та мігреня звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі дія проти головного болю. У Гостомелі Кім поранило уламком. Ми взяли її на перетримку і тепер нерозлучні. Генерал втік, у будинок потрапив снаряд, але про нього подбали люди. Булочка врятована двічі. Один раз з Бучі, а потім зі знищеного притулку. Ваша доброта робить вас героями для тварин і надихає Пуріна допомагати небайдужим кормами, безкоштовними ветконсультаціями та розвиваючи каністерапію в Україні. Пуріна. Поруч, щоб допомагати. Мої нігті завжди в центрі уваги. Та коли з'являється грибок нігтя, я почуваюся, наче в замкненому колі. Як професіонал, я обираю розчин екзодерил. Він допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – пройти повний курс лікування. Долікувати до кінця. Розчин екзодерил – експертний підхід до лікування грибка. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок? Без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця. Хто знову дав Валерію заспокійливі? Звіт потрібен за годину. Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен – спокій за ясної голови. Ясна ж ти голова! Наша справа зі Львова аж до сходу несла вічну силу єднання, волю роду і віру, що в Чернігові й Сумах буде тиха весна. Й Миколаїв ось-ось перемозі зрадіє, що лунатиме в Вінниці сміх на перонах. Відсвяткує свободу столиця сповна, і стоять в нас сьогодні за волю мільйони, сотні тисяч сердець, а країна одна. Дивись найкраще. 100 тисяч історій про Всесвіт, що зменшився до розмірів квартири. Про пілота літака і фітнес-інструкторку, що залишилися без пасажирів та клієнтів. Про щастя бути поруч і випробування на міцність. Дивись найкраще. 100 тисяч хвилин разом. Хлопці, у нас серйозні проблеми. Герої можуть бути симпатичними, фанатичними, феєричними. Ти ж мене зовсім не знаєш. Самовпевнений, недбалий, безвідповідальний. Та зовсім вже незвичними. Ти думаєш, у тебе проблеми, ти поглянь на мене. Але фантастичними їх робить те, що вони разом. Класні костюмчики. Вам би ще плащі, як у Бетмена. В
Фантастична четвірка. Сьогодні у двох фільмах поспіль на 2+2. 10 вересня. День Вінниці. Україна рішуча. Вуаля! Ого, який кашель! Чуєш це? Спробуй 2C. Гля, який розумний папуга. У нас в сім'ї всі розумні. 2C. Чуєш кашель? Спробуй 2C. 2C, 2C, 2C. 2C зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти. 2C. І ціна може здивувати. 2C Long – одна таблетка на добу дітям від 12 років та дорослим. 2C, 2C, 2C. Розумне рішення проти кашлю. Отака голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм комбіспазм. Друзі, з Днем Незалежності! Ми хочемо закарбувати цей момент не тільки в пам'яті і серці. Тому сьогодні ми починаємо унікальний проєкт. Це українську капсулу часу. Записуємо повідомлення до майбутніх себе і майбутньої України. Якими ми бачимо себе за 5 років? Якою ми бачимо країну за 5 років? Про що мріємо? Чого боїмося? Майбутнє невідоме, але воно прекрасне. Долучайся до всеукраїнської капсули часу і пиши історію разом з нами. Запиши коротке повідомлення, яке неодмінно стане історією. Ставай співавтором всеукраїнської капсули часу разом з 1+1. Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм. Та ні, точно біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм, яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю. Дива, розумна турбота. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю «Антраль». «Антраль» – для здоров'я печінки та підшлункової залози. «Антраль». Тут у нас кашляє. Приймаємо мукалтин. Мукалтин форте з вітаміном С проти кашлю. Знає тато, знає син. Проти кашлю – мукалтин. Ану швидко пити памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп – для щоденної підтримки імунітету. Горло болить. Зіпилор тамує біль у горлі. Зіпилор спрей гамує горло у дітей. А для дорослих зіпилор форта. Що допомагає мені бути більш впевненою у своєму кишечнику? При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте – впевненість всередині. Біль у серці може з'явитися раптово. Мамі, серцем погано! При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент. Мені вже краще. Корвалмент. Завжди беріть з собою. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалек володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалек. Від кашлю льодяник. Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Нерви безсоння, безсоння нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне. Мамо, допоможи з уроками. Як болить голова. Ось, мамо, твій фармадол. Як добре, що у мене є фармадол. Мій помічник, коли болить голова. Дякую. Фармадол. Таблетки від головного болю. Знову антибіотик. Та я тобі рекомендую Лактіалі. З першого дня прийому антибіотиків. Технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник. Лактіалі і мікрофлора в порядку. Від Фармак. Авш! Зовсім запаху не чую. Що троянда, що тюльпан. Так погано почуваюсь. Ради нежитю не дам. Ніс закладений, так сильно дихати не можу вільно. Ніс забитий, що робити? Евказолін. Щоб так сильно не страждати, евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, евказолін допомагає. Від Фармак. М'яка атмосфера Львова. По-справжньому українська.
10 вересня. День Житомира. Україна нескорима. Ми надто довго були переможцями. І розучилися боротися. Вони прийшли по наші душі. Я звільню планету від людей. Опір не має сенсу. Опір будуть битися! Майбутнє належатиме їм. Мав би разом сильні. Неділя еволюції. Нова реальність. На 2 плюс 2. Взаємодія. Що робити, коли почалися атаки, а ти на вулиці? Шукай захисні споруди чи ями, або падай на землю та прикривай голову. Якщо ти у магазині, не виходь на вулицю. У багатоповерхівці перейди на середні поверхи. Безпечні укриття біля шахти ліфта, тамбур, коридор квартири, де є по 2 стіни з кожного боку. Підвал та під'їзд може завалити. Ванна кімната – небажане укриття. Відійди від вікон і дзеркал. Все буде Україна! Ніс забитий. Що робити? Евказолін. Щоб так сильно не страждати, евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, евказолін допомагає. Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем. Едем. Відчуй життя без алергії. Друзі, з Днем Незалежності. Ми хочемо закарбувати цей момент не тільки в серці чи пам'яті. Тому сьогодні починаємо унікальний проєкт. Всеукраїнську капсулу часу. Записуємо повідомлення для майбутніх себе та майбутньої України. Якими ми бачимо себе через 5 років? Що для вас сьогодні незалежність? За що хвилюємось? Яку мрію ви здійсните через 5 років? Майбутнє невідоме, але воно прекрасне. Долучайся до всеукраїнської капсули часу. Запиши коротке повідомлення, яке неодмінно стане історією. Ставай співавтором всеукраїнської капсули часу разом з 1 плюс 1. З АСК Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька. АСК Тева. Якість від Тева. Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ножпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ножпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Коли в організмі достатньо магнію, простіше сприймати дітей такими, як вони є. Магний Б6 – твій захист від стресу. Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон, це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – для активних сердець. Дарфен Експрес – це смачна суспензія у зручному стіку. Допоможе позбавити жару, болю та запалення. Дарфен Експрес – проти болю та запалення. Для дітей і не тільки. Коли в сім'ї ГРВІ або грип. Окей, пошук, що нам робити? Прийміть антивірусин, протизастудин, сопливетерин. Скоротити шлях. Ергоферон – це боротьба з вірусами, полегшення симптомів, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон – комплексна допомога при грипі та застуді для всієї родини. Коли настане день, закінчиться війна. Обов'язково настане момент, коли, щоб побачитись, зв'язок буде не потрібен. А поки ми робимо все, аби він був. Мамо, перевір, будь ласка. Я зайнята, йди до батька. Тарілку не помиєш. Палець о палець не вдарив. Чому я сама повинна все це тягнути? Звичайна валеріана вже не допомагає. Спробуйте квайт. Він містить не тільки валеріану, а ще й мелісу та пасифлору. Квайт приймай, стрес долай. Може, до тебе? Шах? Не можна, там мої відпочивають. Мами! Магнікор не забув! Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові. Я
який кашель. Чуєш це? Спробуй 2С. 2С зменшує в'язкість слизу та кращує відходження мокроти. І ціна може здивувати. 2С – розумне рішення проти кашлю. М'яка атмосфера Львова. Дивись найкраще. Hi, darling. Ти пам'ятаєш, як це сильно про щось мріяти? Про що? Про нову улюблену роботу. Я вас не підведу. Про кохання. Зворушлива історія мрій. Останній писк моди. Моя улюблена Страшко. Це справжній шедевр. Сьогодні. Грівниця Зевса – то найпотужніша зброя у світі. Якщо її не повернути до сонцестояння, то буде війна. Напівбоги, напівдіти. Між світом богів і людей тільки вони здатні. Готовність! Боги розгнівані. Зупинити війну. Це видовище. Вся планета стане полем битви. Гори впадуть, вся земля здригнеться. Тиша! Це ж найцікавіше. Ти напівбог! У двох фільмах поспіль. Відкрий у собі силу на 2+2. 10 вересня. День Бахмуту. Україна героїчна. Памп. Для щоденної підтримки імунітету. Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей. Парацетамол-дарниця та склянка води. Це посильне рішення для зниження температури. Парацетамол-дарниця. Ти і температура, не пара. Не розумію. Кистар, тебе можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викупати. Ех, люди, тепер я розумію, чому ти мовчиш. Де б ти не був, Київстар ТБ завжди поруч. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де. Мої нігті завжди в центрі уваги. Та коли з'являється грибок нігтя, я почуваюся, наче в замкненому колі. Як професіонал, я обираю розчин екзодерил. Він допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – пройти повний курс лікування. Долікувати до кінця. Розчин екзодерил – експертний підхід до лікування грибка. Мамо, з ним Янгола. Ой, навіщо? Кіндратій, не можеш нормально увійти? Так, день Янгола ж. Якщо серце, Корвалтап Екстра потрійної дії. Допомагає зняти стрес, подолати спазм, розширити судини серця. Від усього серця. Корвалтап Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – матрац-стопер Casper Ortholite. Миттєве вирішення проблеми – незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац-стопер Ortholite – ваш глибокий, здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Casper Ortholite якісно і зовсім недорого. Перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі. Адже матрац-стопер Casper Ortholite – це готове, оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно! Матрац-стопер Casper Ortholite підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац-стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац-стопер Casper Ortholite за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац-стопер Casper Ortholite. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте!
Все ще шукаєте якісне взуття на зиму? Та ще й за вигідною ціною? Представляємо абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки Comfort Nord від Розпакуй ТВ. Ботинки Comfort Nord підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка-липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Comfort Nord. Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за 799 гривень. Телефонуйте! Десяте вересня. День Миколаєва. Україна неприступна. Капітане, ви упевнені? Я не лізу без страховки. Людська істота там, де взагалі не може бути людей. Шлях до раю лежить через пекло. Прошу покваптеся, на борту щось є. Що то за тварюк? Ідеальний організм. Захне, сучий дистану! У нас є втрати. Потрібна термінова евакуація. Виживи або помри. Майкл Фасбендер. Я знайшов досконалість. Я не дозволю тобі звідси піти. Чужий, дивись, з чого все починалося. У п'ятницю на 2+2. Через війну, яку розпочала Росія за підтримки Білорусі, в українських залах запанувала тиша. Замовкли і російські та білоруські дзюдоїсти. Вони обрали позицію «спорт поза політикою». Міжнародна федерація дзюдо і надалі допускає цих спортсменів до змагань у нейтральному статусі. Позиція нейтралітету – це пряма підтримка війни в Україні та вбивства українців. Українські зали замовкли. Проте ми, спортсмени всього світу, не маємо мовчати. Закликаю кожного підтримати бойкот російських та білоруських спортсменів, збірних та команд. Підтримайте Україну на спортивному фронті. Ви – голос демократії. Мовчання вбиває. За підтримки Міністерства молоді та спорту України.